ми обговорюємо з вами тільки українську соціологію. Останнє, що ми сьогодні бачимо, це рівень підтримки вступу в Північно-Атлантичний альянс. З одного боку, радіють ті, хто представляють, що там 60% за. З іншого боку, є певна стеля, коли кажуть, що вище 60-62% ця підтримка не змінюється протягом всіх років. Ну, дивіться, я, мабуть, буду трошечки песимістом, бо з одного боку дійсно добре, що населення України все ж таки підтримує нашу Конституцію, підтримує той напрямок, який ми обрали беззаперечно ще в 2014 році, а потім легалізували через зміни в Конституцію у 2018-му. Але ми маємо тверезо дивитися на ситуацію і розуміти, що ми зараз маємо 60% тільки тому, що в соціології не бере участь окремі райони Донецької, Луганської областей і Крим, тобто окуповані території, де більшість населення все ж таки були НАТО та євроскептиками. Тож, на жаль, Україна поки що програє інформаційну війну, програє роз'яснення з населенням. І за великим рахунком наш євроатлантичний та європейський курс підтримують те ж саме категорії населення, що і до 2014 року. Ну, а давайте, якщо ми додамо Крим, 2 мільйони населення Криму, якщо там дорослого це ще менше, і окуповані частини Донецької, Луганської області, все одно ми отримаємо, я думаю, навіть якщо враховувати, що там 100% були проти, то 55 все одно виходило б у підтримці. Це замало? Ні, це прекрасно. Я просто говорю про те, що в 2013 році, наприклад, було 50/50, плюс-мінус статистична похибка. І зараз ми маємо 55/45, тобто трошки більше, ніж статистична похибка, але все одно це трошечки замало, як для країни, яка не перший рік, м'яко кажучи, потерпає від агресії з боку Російської Федерації, і населення країни, якої має все-таки розуміти, що тільки з НАТО ми зможемо протистояти російській агресії. І тільки з НАТО ми все ж таки зможемо повернути окуповані території. Подобається нам чи не подобається? Ви кажете, що це програш в інформаційній війні. Тоді чого не робиться в цій інформаційній війні, щоб вигравати? Чого не вистачає? Ну, не робиться елементарного роз'яснення, хоча б серед молодого покоління. В жодному вузі, вищому навчальному закладі нашої країни немає спецкурсу щодо пояснення, що означає частина Конституції, яка проголошує наш беззаперечний вступ в НАТО, в ЄС. Дуже багато непорозумілостей саме через пропагандистську машину Російської Федерації, яка працює в Україні через своїх представників, які представлені як політпроектами а-ля ОПЗЖ, Опоблок, партія Шарія, так і їх телеканали, які постійно наголошують, тому все не так однозначно, Росія не є ворогом. Тобто постійно продовжує наративи Кремля, і, на жаль, вони мають відгук в українському суспільстві. Але я все ж таки сподіваюся, що, можливо, в наступному, скажімо так, у майбутньому ми звернемо увагу на те, що треба не просто проголошувати курс, а постійно пояснювати населенню, чому це життєво необхідно кожному українцю. Ну, окрім того, що ви кажете, що не робиться в вищих, ми маємо ще таку проблему. От я посилаюся на інформацію від Ольги Червакової, колишньої першої заступниці голови Комітету зі свободи слова у попередньому складі парламенту. Вона посилається на Нільсен, компанію, яка вимірює телеаудиторію в країні. 5 мільйонів домогосподарств українських перейшли нібито на супутникове мовлення не українське, через те, що супутникове мовлення українських каналів з 2019 року було закодоване. Коли аналізувалося, йдеться мова вздовж всього українського кордону, і не тільки лінії розмежування, а повсюди. Якщо десь з Росією, це російські канали, якщо з Білоруссю – білоруські, а далі по західній частині країни – це сільська
місцевість, це місцевість, де погано, можливо, працює ефірне мовлення, навіть цифрове, але кодування каналів українських додало тому, що 5 мільйонів домогосподарств по-різному оцінюють, до 15 мільйонів, це третина населення, вона не бачить взагалі українського телевиробництва, українською мовою бачить інших, а найбільший кордон – це Росія з Білоруссю, а не Європейський Союз. З іншого боку, є дані, що нічого українські канали від цього не виграли, хотіли заробити, нібито обрахування показує, що з цього з комерційного теж не вийшло. Як, на вашу думку, діяти в цій ситуації зараз? Ну, щодо хто заробив, давайте згадаємо, хто це лобіював. А лобіювали це якраз команда Ріната Леонідовича, і якраз переходом там з аналогового на цифрове якраз займалися його кіпрські офшори. Ну це вже якщо згадувати. І тоді, до речі, доволі багато експертів зазначали, що це може негативно відобразитися, адже держава може забезпечувати ретрансляцію зв'язку саме через аналогове телебачення, і в сільській місцевості можуть бути проблеми. Але тоді переміг чергове російський капітал, і зараз ми маємо ту проблему, яку ви озвучили. Ну не можна казати, що ці там 5 мільйонів домогосподарств не слухають там українські новини, але поряд з українською точкою зору вони слухають і точку зору окупанта. Ви правильно зазначили російський кордон, білоруський кордон, але ж не слід забувати, що є ще Придністровський кордон. І я доволі часто буваю саме на прикордонні, саме з цими територіями. І хочу наголосити, що українського там немає ні українського телебачення, ні українського радіо. І там люди слухають пропагандистську машину Кремля. Тож, на жаль, саме рішення, коли його приймали, було не продуманим до кінця. І на превеликий жаль, що з 2014 року ми не змогли переграти цю ситуацію. Тому що зараз навіть україномовний сегмент без підтримки держави, йому доволі складно протистояти Російській Федерації, адже Російська Федерація вкладає в десятки разів більше в пропагандистську машину, аніж Україна. Ну і якщо дозволите, трошки хочеться ще по політичному ринку пройтися. Опитування останніх місяців всіх у нас 3 найбільших соціологічних груп оприлюднювалися. І окрім того, почитав от зараз інтерв'ю з таким нашим політичним аналітиком, колишнім керівником фракції «Голосу» Сергієм Рахманіним. Оцінювали ймовірність дочасних виборів. Вона дуже низька, бо пишуть, що окрім «Європейської солідарності» це нікому може бути не цікаво. Єдина політична сила, яка порівняно з попереднім з чинним складом може збільшити свою присутність, це тільки «Європейська правда». Чи погоджуєтеся з тим, що на нашому політичному ринку якась така стагнація, нічого нового не зникає, просто може зменшитися «Слуги народу», збільшитися «Європейська солідарність» і зникнути сама фракція «Голос». Більше нічого, в принципі, суттєвого не міняється. До речі, обговорюються перспективи Разумкова, але поки не зрозуміло, які ці перспективи. Перспективи Разумкова як ранок на морі, доволі туманний. Якщо вже порівнювати нашу Верховну Раду з ринком, то мені здається, ви зі мною погодитесь, що товар слегка протух. Причому це стосується переважної більшості фракцій. Немає нових ідей, немає чіткого пояснення, що вони зробили як влада, або що вони все ж таки зробили як опозиція. Я без критики будь-якої політичної сили, я просто зазначу, що є питання в українців, і воно стосується все ж таки комуналки, корупції, війни. І є позиції політичних сил, які поки що не можуть показати українцям якийсь чіткий дороговказ, що за них буде краще, аніж зараз. Тож перспективи «Голосу» дійсно вже ніякі. Перспективи Разумкова, вони туманні, але ви знаєте, якщо збережеться протистояння Зеленський-Порошенко, то Дмитро Олександрович може зіграти, якщо ви згадаєте, такий собі реінкарнація Литвина, який виходив як примирювач, як єдиний політик, який може посадити дві політичні сили за перемовини. Тобто таке щось невнятне, щось таке
інтелігентне, за все добре проти всього поганого, але це 6% стеля. Тож, немає нового політичного продукту, тому ринок протухає. І попри те, що дійсно європейської солідарності є певний прирост, попри те, що в інших політичних силах все бовтається на рівні січня, але ми маємо визнати, що кількість українців, які не знають, кого підтримувати, вона зростає. Безпосередньо створюються передумови якраз для нових політичних проєктів, але поки що фінансово-промислові групи не зацікавлені в їх створенні. Ну, та ж розмова з Рахманіном, вона пояснює нам, що сам Рінат Леонідович хоче повернутися на політичний ринок, бо він вперше не має особливих впливів в парламенті і можливо, не тільки в цій розмові бачив, що зараз він хотів би повернути вплив на Верховну Раду, і принаймні в попередніх складах він мав своїх лідерів в різних фракціях, не тільки там за часів регіонів, він мав опосередковані впливи і на окремих депутатів або на окремі фракції в цілому, як було з фракцією Ляшка свій час. Зараз він хоче повернути вплив. Яким чином, на вашу думку, буде грати сам Рінат Леонідович, якого називають вперше в історію, який найбагатша людина протистоїть найпершій людині, тобто президенту, і це відкрита війна. Куди він може вкластися, бо його останній проєкт з опозиційним блоком, який не за життя, а без життя, він був не дуже вдалим. Ну, він був не тільки без життя, він ще був без якоїсь ідеї і розуміння, навіщо. Слід зазначити, що хоча в Ріната Леонідовича зараз дійсно немає власних міньйонів, як організованої політичної сили, ніхто не сказав, що вони не з'являться. Мажоритарники завжди лояльні до будь-якої фінансово-промислової групи, яка готова оплачувати цю війну. Не слід забувати про ці близько 30 штиків, які зараз в нього є в «Слугах народу», які також є сили. І ви знаєте, я думаю, ви, як і я, колись дивилися серіал «Спрут», і знаєте, що якщо ти починаєш воювати з мафією, ти, наслідки непередбачувані. Зараз я не бачу війни між Зеленським та Ахметовим. Були якісь непорозуміння, але виходячи з того, що вже 2 тижні ми не тиражуємо заяв ДТЕК про майбутню економічну кризу, я роблю висновок, що порозуміння було, вони все ж таки досягли певне порозуміння. І якщо зараз війна є, то вона не знаходиться в гарячій фазі. Але я більш ніж певен, що дійсно Рінат Леонідович задався питанням сколотити саме свою групу у парламенті, але в тій конфігурації, яка є, я не знаю, чи знайдуться народні обранці, які захочуть до неї пристати. І тут дуже показовий досвід деяких народних обранців з деяких фракцій, з деяких депутатських груп, на яких вже позаводили кримінальне провадження лише за те, що вони подумали, що можна не підтримувати єдину політику «Слуг народу». Ну і останнє питання, яке я хочу поставити з цього приводу, це, на жаль, зникнення такої політичної сили, як «Голос». І тут теж спираюся на те, що з одного боку ці там 20 депутатів, невелика групка, а коли йдеш по кожному, з Рахманіном тут погоджуюся, кожен з них, хоча вони там в конфліктах між собою, є фахівцем своєї справи, і до них дослухаються інші члени комітету. А фактично всі імена «Голосу», вони відомі, повідомо. Ми можемо не знати більше половини «Слуг народу» і не всіх в інших фракціях, але в «Голосі» всі депутати, скажімо, працюючі, і це цікаво, коли окремий депутат там в них має авторитет, а сама фракція не має ні на що впливу і розсипалася. Чому така доля спіткала, скажімо, погана політична доля в хороших людей? Ну, ви, як і я, прекрасно розуміємо, що хороша людина не є професією. З іншого, давайте згадаємо ті скандали, які були у фракції, ті заяви, які висували певні депутати проти керівництва, я маю на увазі проти Кіри Рудик, і, наскільки я пам'ятаю, там це була консолідована позиція з Ільмою Умєровим. Тобто фракція «Голос» – це яскравий приклад того,
що буває, коли у фракцію, в принципі, непоганих людей потрапляють доволі розумні муткарі, і які доводять цю фракцію, я перепрошую за непарламентський вираз, до цугундера. І саме через те, що велика вся фракція за заявою деяких депутатів фракції «Голос» є в заручниках і в Кіри Рудик, і в пана Железняка, і саме тому вони втрачають рейтинг і довіру з боку населення. Адже вибори завжди каже: розберіться між собою, а потім нас за щось агітуйте.